Майдані Незалежності починається ремонт. Там вже років 20. Серйозно, нічого не оновлювали. І навіть ходити стало небезпечно. Плити хитаються і тріщать просто під ногами. Також треба міняти комунікації та зливостоки. Загалом потрібен капітальний ремонт. Однак грошей на все і одразу не вистачить. Наразі витратять кількасот тисяч гривень, щоб підлатати все до Дня Незалежності. Про плани реконструкції та чи перекриватимуть центр, розповість Ольга Чайко. Гранітні плити, що просто гуляють під ногами. Ось бачите, тут можна легко впасти і щось собі пошкодити. Саме так зустрічає киян та гостей міста саме центр – Майдан Незалежності. Пан Олександр живе неподалік, тож ходить тут регулярно. Перш ніж ступити на плитку, чоловік ретельно її промацує. Я вже знаю, де треба йти. Тут автівки їздили по ній, все інше, прибиральна техніка. Це вже небезпечно. Дива грації демонструють жінки на підборах і навіть велосипедисти. Тут страшно і пішком, і на велику. Софія приїхала з Латвії, вона туристка, тож Майдан – обов'язковий пункт у подорожі. На плитку намагається не звертати уваги, хоча це складно. Крім подземних переходів, є препятствий. А от ця плитка, вона тут терпіма. Так, да, терпіма. Підготовка до реконструкції щойно почалася, однак поки працівники лише з'ясовують фронт робіт. Плити відпадають прямо у руки. Автодорі обіцяють, за кілька днів робота буде більш інтенсивною. Щоправда, для туристів та киян Майдан не закриватимуть. Ми частково окремими ділянками демонтуємо існуюче покриття. Спеціальним цементно-піщаним розчином заклеїмо, а також замінимо частково гранітну шашку. Вся площа – це досить колосальний обсяг робіт. Майже 26 тисяч метрів квадратних. Поточний ремонт закінчать до Дня Незалежності. Те, що можна закріпити, закріплять, зовсім побиті плити – замінять. Місту це коштуватиме до 200 тисяч гривень. Скільки потрібно на капітальний ремонт, навіть не рахували. Його запланували попередньо на наступний рік, якщо будуть гроші. Адже Майдан ґрунтовно не чепурили останні років 20. Тут потрібно лагодити і стоки, і комунікації. Плити ж міняли після революції та зробили це, вочевидь, дуже нашвидкоруч. Ольга Чайко, Олексій Євченко, Факти, ICTV.